320 років як з дня смерті гетьмана, з дня народження гетьмана Івана Мазепи. І як імперія не душила український народ, не винищувала голодом, не зросіщувала його, не розстрілювала українську інтелігенцію, селянство, робітництво, український народ вижив і буде жити у віках. І наша відповідь на всі ті безчинства, що творила тут Російська імперія, наша відповідь фестивалем Мазепа Фест, славними рок-музикантами, українськими фільмами, українськими бардами і кобзарями. І в цьому велич нашого духу, ми великий народ. І я запрошую на урочисте слово словами Івана Петровича Катеревського, славного козака з Кременчуцької Паланки, пана Василя. Ідіть, пане Василю, скажіть пару слів Зінаїді. Як вічній пам'яті бувала у нас в Гетьманщині колись, так просто військо шикувала, не знавши стій, не шевелись, так славні полки козацькі, Лубенський, Гадячський, Полтавський, в шапках було, як мак цвітуть. Як грянуть, сотнями ударять, перед собою списи наставлять, то, мов, мітлою все метуть. Слава Україні!